Телевізійний скандал у Грузії. У прямому ефірі авторської програми на каналі Руставі 2 ведучий нецензурно облаяв Путіна через окупацію грузинських територій з боку Москви. Такий вибрик обурив мешканців Грузії, які воліють примирення з Росією. Під телеканалом зібрався мітинг. Люди вимагали звільнення журналіста та директора. Керівництво каналу дії ведучого засудило і пообіцяло покарання. До всього, через небезпеку для співробітників, Руставі 2 тимчасово припинив мовлення. Грузинська ж влада назвала такі дії ведучого провокацією, що шкодить інтересам країни. А от опоненти влади назвали таку позицію підтвердженням капітуляційного ставлення до Росії.